Сьогодні Всесвітній день котів. Свято не тільки самих вусолапохвостих, а й їх власників. У космоса господарів нема. Він вже шостий рік живе у ветеринарній клініці, в яку його привезли, щоб усипити. Космос – кіти з особливими потребами. Далі – історія про котячу силу духу і людську відповідальність. 6 років тому до ветеринарної клініки принесли 3 кошенят, дуже кволих. Ветеринари вирішили спробувати виходити малечу, попри те, що господарі від них відмовились. 2 котят не вижили, поскольку вони були намного слабіше, ніж космос, а космос оказався самим сильним. Тому ми вирішили залишити його у себе. Кличку «Космос» отримав за свою ходу. Йому важко тримати рівновагу. Лапи роз'їжджаються у різні боки, кіт падає на підлогу, знову піднімається, щоб подолати метри, які відділяють його від мисочки з їжею. Пошли? Пошли. Діво, я кажу. Хорошо, хорошо. Занесло. Очень редкая патология – это как детский церебральный паралич. Он тоже встречается у животных в результате того, что было неправильно произведено скрещивание родителей. Он все умеет, как и обычный кот. Конечно, ходит немножко так странно, поэтому много посетителей спрашивают, что он у нас как бы после операции, ну, говорю, что он такой родился. Никакого дискомфорта не ощущает, да, есть трудности в передвижении, вот такие вот неуклюжие движения, там иногда бывает ударится очень часто, но ничего страшного. З церебральним паралічем кіт народився внаслідок неправильної в'язки, бо власники хотіли зекономити. Для космоса кожен день – це боротьба. Хоча, не дивлячись на хворобу, апетит у нього відмінний. Щоліта у кота реабілітаційна програма. Його відвозять у село на свіже молочко. Всіх впізнає, знає, хто його годує, знає, хто за ним прибирає. А характер у нього? Характер у нього дуже своєобразний. Он, когда хочет, он так подойдет, чтобы его погладили, чтобы с ним поигрались. А иногда бывает, что подойдет и скажет, не надо лучше. Не любить космос інших котів, але йому пробачають і складний характер, і розкидану їжу. Ой, ой, давай, вставай. Люди приносять йому подарунки і охоче кладуть пожертви у спеціальну коробочку, на якій так і написано – для космоса.